Нещодавно телеведучий Олександр Педан невдало розіграв Лесю Нікітюк. Ну, як то кажуть, Бог тобі суддя, пан суддя. Якщо ти високий, як у полі колосок, то тобі два кроки там, де всім чотири кроки. Не усі побачать оком, а ти наче сокіл. Якщо ти високо, якщо ти високий, якщо ти високий, ти собі налиєш соку. Якщо він стоїть у шафі з високого боку, твої ніжки так жорстоко всіх ведуть до шоку. Якщо ти високий, якщо ти висока, я все бачу, голова моя в небесах. Я все бачу, розплила свої коси. Давай, мачо, на плечах моїх зависай. Ну що ти скачеш? Ми дівчата хмарочоси. Ми дівчата хмарочоси. Ми дівчата хмарочоси. Ми дівчата хмарочоси. Ти мій маленький принц, маленький принц. Втрачаю свої принципи. Я твій маленький принц, маленький принц.